українська влада закриє доступ до мощей святих. Чи дійсно українська влада закриє доступ до мощі святих? З цим питанням ми вирішили звернутися до нашого експерта. Представники Української православної церкви, афілійованої з Російською православною церквою, дійсно оприлюднили заяву про те, що українська влада обмежила доступ до так званих мощів святих, які зберігаються в пещерах Києво-Печерської лаври. Однак вони в цій заяві маніпулюють, що відбулося насправді. 29 березня закінчився строк договору оренди з Українською православною церквою, афілійованою з РПЦ. Відповідно, священнослужителі цієї релігійної організації мали залишити Києво-Печерську лавру. Після цього Міністерством культури було ініційовано процес перевірки наявності та умов зберігання культурних цінностей, зокрема так званих мощів, які зберігаються в печерах Києво-Печерської лаври. Однак не йдеться про обмеження доступу назавжди, як це випливає з заяви Української православної церкви Московського патріархату. Міністерстві вже повідомили, що перевірка триватиме до 15 травня, і після того буде знову відновлено доступ для всіх бажаючих відвідати ці святині вірянами. Заяву священнослужителів радо підхопили російські пропагандисти, які вже раніше поширювали фейки про те, буцімто представники СБУ грають в настільний футбол мощами святих. Це насправді не відповідає дійсності. Ну і відповідно заяву про обмеження доступу до мощі вони теж поширили, причому ще більш зі ще більшим маніпулятивним накалом.